треба дивитись на дії нашої влади. Вони розуміють, що провалились абсолютно кругом в економіці, в управлінні державною і так далі. І оці заяви про миротворчу, мироточиву таку риторику, в них є бажання зберегти, як остання соломинка, що їх тримаючи на плаву. Звідси вони дістали такий нафталін політичний, як Кравчук, абсолютно нікчема, якому досталось у спадок одне з найпотужніших індустріально розвинутих, найсильніших в Європі держав Україна, який знищив дуже швидко, талановито знищив економіку України. Ви пам'ятаєте таке явище, ввійшов в історію України за назвою інженерного винахіду Кравчучка. Це людина, яка через Лісабонські протоколи і так далі разом з Кучною здала ядерну зброю. Що він може там домовитись, представляти інтереси України? Це людина, яка здатна здавати інтереси України. І оця їхня риторика разом з іншим забезпеченим політичним нафталіновим пенсіонером, який говорить, в Росії не було іншого виходу, це маячня, як димова завіса, неспроможності нашої влади ні на що, їм просто треба тягнути час. Тому що якби мета ставилась реально відновити контроль над територією України, чи там посилювати боєздатність України, зовсім інші люди, зовсім інші персонажі виникали б зараз в нашій розмові.